Сегодня мы поговорим об исторической памяти, наша любимая тема. И лекция называется замечательно, на мой взгляд, «Конструктор памяти. Польский Олені, Обама та колективна пам'ять українців». Будь ласка, Олександр, вам слово. Добрий вечір. Те, про що ми сьогодні говоритимемо, це в певному сенсі ретрансляція польського досвіду, скажімо так, тих модернізаційних змін, які були пов'язані з загоєнням польського минулого, польської традиції пам'яті, скажімо так. Чому Польська? Справа в тому, що очевидно, що не йдеться про те, що польський досвід є якийсь унікальний і ідеальний. Просто так сталося, що саме його я знаю найліпше. І там у порівнянні з німецьким, або з чеським, або з іншими країнами, які мали подібні проблеми. З чим це пов'язано, це дуже просто пояснити. Я був кілька років тому на стипендіальній програмі в імені Лейна Кіркланда і, власне, займався дослідженням цієї проблематики. Отже, спробуємо розпочати. Ніби я все пояснив, ніби я все розповів, такі вводні слова. Отже, конструктор пам'яті, як не загратися. Ну і далі про польських оленів, Обаму і нашу колективну пам'ять. Я прошу подивитися на наш сьогоднішній екран і подивитися, що це за карта. Карта, очевидно, не дуже зрозуміла, до чого історична пам'ять, вибачайте, оленів. Але саме так виглядає, такий вигляд має популяція оленів в Польщі сьогодні. Там, де темним кольором, там багато оленів. Там, де світлим кольором позначено, там мало оленів. От подібна карта виявляється, що з дикими кабанами приблизно та сама ситуація. Там, де темним кольором позначено, це багато диких кабанів. Там, де світлим, там це мало. А це карта останніх, чи, власне, попередніх, польських президентських виборів. Там, де помаранчевим позначено, там голосують за Комаровського, і там багато диких оленів і диких кабанів. Там, де синім позначено, там голосують за Качинського, і там мало диких оленів і диких кабанів. І ось, увага, запитання, а чому так сталося? Чому це така? Це німецькі землі, ті, що жовті, а ті, що сині, ті польські. Поляки кажуть, зьоме отзискані. Абсолютно вірна відповідь, дякую. Дивіться, дійсно, якщо порівняти ці дві карти, то ми можемо побачити, що незалежно від того, олені це кабани чи президенти, всі ці розділи відбуваються через, скажімо так, по кордонам розділу в Польщі ще кінця 18 століття. Тобто, пам'ять, минуле – це чинник, який впливає в найрізноманітніший спосіб на сьогоднішню дійсність, в тому числі сьогодні, і не тільки на Україну, на Польщу, на будь-які країни. Що тобто в Україні? Олені обирають німців? Це складне питання. Я пропоную її до дискусії винести. Добре. Карта України, попередні президентські вибори, дай Боже, не останні. Бачите, що де синім позначено, там, ну, про оленів не буду казати, але принаймні голосують за Януковича. Там, де помаранчевим, за Тимошенко. А от тепер наступна карта. Вона абсолютно збігається за розділом. Але це відсоток, де мешканці України, громадяни України вважають російську мову рідною. От ми бачимо, що Донецька, Луганська і Крим – це рекордсмени – 77, 75, 69%. І там найтемніший синій колір. І, відповідно, Західна Україна – там найсвітліший, найменший відсоток таких людей, які вважають російську мову рідною. І ми бачимо, що ці дві карти збігаються. Але вони ще і тут виникає запитання – чому так? Знову запитання до аудиторії. Історичні кордони Речі Посполитої якраз проходять по помаранчевому. Я б сказав навіть більше, не тільки історичні кордони Речі Посполитої, але якщо ми, наприклад, подивимося на карту Боплана,
яку, я думаю, в цій аудиторії багато хто знає. Якщо не всі, і на неї подивимося. Ну, тут мало що буде зрозуміло, очевидно, бо вона перевернута, в неї орієнтація південна, не так, як на сучасних, північна. Але якщо її перевернути, то все стає зрозуміло, що це територія, яка була заселена до середини 17 століття, до тих часів, коли почалася інтенсивна колонізація сучасного українського лівобережжя і півдня. І це територія, де була традиція мовна, де була традиція національна, і де була традиція магдебурзьке право, тяглість історії і так далі, так далі, так далі, так далі. Все, що решта, все, що не попадає, виявляється, знов-таки, в Україні теж є певна залежність від минулого, причому навіть від такого досить давнього минулого. І тут виникає запитання, як же ж син з усім всім бути? Чи можна подолати тяжіння минулого, якщо навіть в таких країнах, як Польща, де ну, все трошки ліпше, якщо будемо порівняти з Україною, або навіть з Сполученими Штатами, абсолютно подібна ситуація. От ми дійшли до Обами. Дивіться, на першій карті рабство, Штати, які підтримували рабство, наприклад, по 1859 році, Штати ці позначені червоним кольором, штати, які були проти рабства, відповідно, зеленим. Подібна ситуація з расовою сегрегацією всередині ХХ століття. І врешті-решт ми внизу бачимо карту останніх президентських виборів, ну, не останніх, попередніх, звичайно, в президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. І ми бачимо, там, де синім кольором позначено, там голосують за Обаму. Там, де червоним, там голосують за Ромні. Голосували за Ромні. І, відповідно, це так само збігається з тими ще от старими поділами Сполучених Штатів Америки. Тобто всі практично великі країни, вони мають цю проблему. Розділи пов'язані з усвідомленням минулого, з тяжінням минулого. Минуле – це тягар, але той, хто вміє його відпускати, вміє його усвідомлювати, той є більш успішним. Той, хто не може цьому дати раду, той стає менш успішним. І про це я би хотів сьогодні поговорити. Отже, як сконструювати пам'ять? Перший приклад, він, звичайно, з такого тоталітарного нашого минулого. Я би хотів би послатися на свою власну книжку «Година папуги». Коли я писав цю книжку, мені трапилася абсолютно жахлива і абсолютно фантастична історія, яка пов'язана із Харковом. Коли на початку, коли всередині 91-го року почали досліджувати поховання польських військовополонених у Харкові, розстріляних НКВД в 40-му році, навесні 40-го року, то зіткнулися абсолютно з незрозумілим для польських експертів, для польських археологів явищем. В могилах, от строго за місцем розташування могил, можна було побачити якісь кола, які були просвердлені скрізь ці могили, і польські археологи називали це м'ясорубки. Бо очевидно, що в тому отворі все було перемелено. Всі залишки людей, всі кістки, ну це жахливо, звичайно, звучить, але ніхто не міг збагнути, що відбувалося, що там трапилося. Звичайно, що польські експерти намагалися дізнатися про це у українських прокурорів, питали, вони знизали плечима і казали, це не ми, це не знаємо, що як це, що вони дійсно не знали, йшлося про те, що це за іншим відомством. І от нещодавно були розсекречені матеріали, які проливають світло на всю цю історію. Виявляється, що в 69-му році там, в Харкові, були виявлені абсолютно випадково школярами, були виявлені ці поховання, вони почали їх розкопувати, шукати цих гудзиків, шукати золото, шукати якихось особистих речей польських офіцерів. Звичайно, це стало терміново відомо місцевому КГБ. І коли почали все це намагатися дати цьому раду, то зробили що? Вони просто вирішили, причому це було рішення прийняте на найвищому рівні, на рівні в Україні Петра Шелеста,
секретаря Центрального комітету Комуністичної партії України, і на загальносоюзному рівні це було прийнято на рівні Андропова, на рівні на той момент голови КДБ СРСР. І тут просто в цьому документі, я кілька слайдів перелистаю, якраз цей документ є прекрасним, ну, в лапках, звичайно, прекрасним прикладом того, як відбувалося конструювання історичної пам'яті в Радянському Союзі. Далі цитата. «Считаем целесообразным разъяснить населению в окружении, что в период оккупации немцами Харькова карательные органы Германии в указанном месте производили захоронение без почестей, расстрелянных за дезертирство и другие преступления солдат и офицеров немецкой и союзных с ними армий. Одновременно в этом же месте захоронены немцами, умирающие от различных опасных инфекционных заболеваний, тиф, холера, сифилитики и тому подобное, а поэтому указанное захоронение должно быть признано органами здравоохранения опасным для посещения. Это место будет обработано хлорной известью, взято на карантин и в последующем засыпано грунтом». Ну, очевидно, що поляки ніколи не були союзною з німцями армії. Тобто це елементарна фальшивка, брехня, і за допомогою цих чуток просто намагалися дезавоювати, скажімо так, якось розголос цей применшити навколо всієї цієї історії. І був прийнятий план, окрім того, щоб поширити всі ці чутки, був прийнятий план знищення цього цвинтаря. І серед іншого було запропоновано изыскать на месте в хозорганах для использования в работе два трактора «Беларусь» с бурмашинами для бурения скважин, спецмашину-цистерну для доставки воды и самосвал для доставки грунта, которым будут засыпаны впадины на объекте. Приобрести и доставить на объект 13 тонн чешуйчатого технического едкого натрия в упаковке по 50 кг. Тобто, что они делали? Они бурили КГБ. Вкидали туди мішок з хімікатами, заливали водою, чекали, коли все це розтане, і засипали землею. От в такий спосіб вони сподівалися, що ці луги, вони просто роз'їдять залишки польських офіцерів, і на тому всьому ця історія закінчиться. Тобто вони намагалися не тільки сконструювати пам'ять, не тільки, скажімо так, сконструювати уявлення про минуле, вони намагалися змінити рештки минулого. Тобто, от в такий спосіб, це дуже такий яскравий приклад того, як намагалися маніпулювати з історичною пам'яттю, з колективною пам'яттю з радянських часів. І ось тут якраз я хотів би послатися іще на одну книжку, яку я всім рекомендую прочитати, бо це є справжній підручник з того, що таке є колективна пам'ять і в який спосіб вона існує. Це книжка, перекладена українською, польського соціолога, дуже відомого соціолога Барбари Шацької, і вона називається «Минуле пам'ять міт». Фантастично цікава книжка, як на мене. Я думаю, що свого читача вона має знайти в Україні. І, власне, якраз Барбара Шацька, вона займається соціологією пам'яті. І вона якраз розібрала по поличках, просто по складових, все, що тільки можна собі уявити, все, що стосується з колективною пам'яттю. І ось вона якраз аналізує подібні ситуації і намагається пояснити, в який спосіб відбуваються операції з пам'яттю. Вона визначає кілька таких напрямків, які є, на її думку, найбільш важливими. По-перше, це маніпуляція, просто елементарна маніпуляція фактами. Наприклад, оминання. Оминання в якому сенсі? Тобто, наприклад, вибіркове замовчення якоїсь інформації, яка не є зручна. Пряме фальшування, тобто доповнення чогось того, що сталося насправді, чимсь, що абсолютно, чого ніколи не було. І, власне, тут, в цьому прикладі, ми якраз дуже добре це бачимо. І врешті-решт я би хотів би ще наголосити на одному факті – це звинувачення ворогів. Тобто, якщо щось погане відбувається, то це не ми, то це наші вороги. І в цьому прикладі з Харківською Катинню ми можемо побачити якраз
прекрасний, якісний приклад того, що саме так і відбувалося. І врешті-решт останнє, про що йдеться, це створення міфів. Справа в тому, що колективна пам'ять, вона не існує в вигляді якогось цілісного знання. Колективна пам'ять, вона є певним сенсі відображенням історичних міфів, певних уявлень про минуле, яке було, яке буде. І оце якраз створення міфів, це якраз те, на чому Шацька особливо наполягає. Шацька якраз і говорить про те, що міф є основою колективної пам'яті. І очевидно, що радянський лад, радянська пропаганда, вона це дуже, можливо, несвідомо, але не усвідомлено, але несвідомо, прекрасно це розуміло і використовувало в свої мети. Ми досі мусимо переживати ті старі міфи, які ми маємо. Який спосіб відбувається конструювання пам'яті? По-перше, це, звичайно, політика пам'яті держави. І ця політика, вона стосується практично всіх, без виключення, сфер гуманітарного життя суспільства. Звичайно, що одним із таких ретрансляторів уявлень про минуле, одних з найпотужніших ретрансляторів, є освітня система. Причому, насамперед, те, що стосується середньої школи. Там, де формується фундамент наших уявлень про минуле. Звичайно, що це контролюється державою як найсильніше, скажімо так. І, звичайно, я говорю в цьому сенсі про тоталітарні держави, про авторитарні держави. Вони прагнуть, звичайно, контролювати пам'ять про минуле насамперед в освітній системі. По-друге, це, звичайно, медіа. Медіа в авторитарній державі не секрет, всі це розуміють, перетворюється на засіб пропаганди, на засіб певного насадження своїх уявлень про минуле і, відповідно, стигматизації всіх незгодних з офіційною версією. Звичайно, що мистецтво. Ми заходимо в станцію метро-театральна і бачимо, що щось там не так. Назва, так би мовити, не відповідає тому антуражу, який навколо нас оточує. Ми знаємо, чому. Бо ця вулиця, яка зараз називається Хмельницького, трошки інакше називалася ще якийсь час тому. І це, між іншим, хороший приклад того, як відбувається формування на певному регіональному рівні, створення певних регіональних міфів, якщо стосується про минуле. З іншого боку, виникає проблема, а що робити з безпосередніми свідками подій, які є носіями правди, не сфальшованої пам'яті. Очевидно, що треба або репресувати, або примусити мовчати, зупинити ретрансляцію пам'яті в родині. І, наприклад, в мене були великі проблеми з моєю бабусею, яка пережила Голодомор. Я її не міг розговорити кілька років про те, як це відбувалося. Бо вона дуже довго боялася про це говорити. Я зіткнувся з подібною ситуацією, коли ми робили фільм на телеканалі «Інтер» про чорну піхоту. Ми збирали свідчення людей, які форсували необмундированими, неозброєними Дніпро під час битви за Дніпро. І я знайшов таку людину, яка була учасником тих подій. Я намагався його розговорити, в якийсь спосіб заохотити, мотивувати, взяти участь в цьому фільмі. Він казав, ні, я не буду, причому не те через себе, я вже нічого не боюся, мені вже 80 з гаком років, але комуністи ще повернуться, вони і тобі зроблять погано, і твоїм близьким зроблять погано. Тобто це покоління, на жаль, воно досі боїться поширювати свою безпосередню пам'ять, так би мовити, в маси. Чого, власне, і прагнуло тоталітарне суспільство, тоталітарна влада?
І врешті-решт створення місць пам'яті. Що таке місце пам'яті? Думаю, що в цій аудиторії знов-таки не треба пояснювати. Ми знаємо, скільки пам'ятників Леніна, скільки пам'ятників борцям січневого повстання на Арсеналі або де-інде. Ми можемо побачити в Києві, поза Києвом, по всій Україні. І це якраз один з способів формування колективної пам'яті, це створення місць пам'яті. Ну і, в принципі, сюди ж можна віднести і топоніміку, яка в місті, в радянському місті, ну, скажімо так, переважно була не історичною, а пов'язана була з абсолютно іншими особистостями, з класиками марксизму-ленінізму і так далі, так далі, так далі, тому подібне. Отже, буквально все, що нас оточує в гуманітарній сфері, може стати інструментом маніпуляції з боку держави, якщо ця держава не контрольована суспільством. Як можна подолати тяжіння минулого, як деконструювати міф? І відповідь дуже проста – клин клином. Що зробили в Польщі після 89-го року? По-перше, дійсно була проведена величезна робота з декомунізації свідомості, з декомунізації міського простору, з декомунізації, ну, знов-таки ми всі знаємо про явище люстрації, цей процес відбувався дуже болісно і складно в Польщі, причому самі поляки, які мають стосунок до цього, вони кажуть, що ми забарилися з цим процесом, а треба розуміти, що українці в цьому сенсі не тільки забарилися, а вже запізнилися, тобто це, в принципі, у нас вже не реалізуємо. І, скоріше за все, про цю ідею треба забути. Але в Польщі ця дискусія почалася відразу після відновлення суверенітету, після розпаду соціалістичного табору і виходу з-під впливу з Радянського Союзу. І відразу почалося формування власної самостійної політики пам'яті про польської, а не про радянської або якоїсь іншої подібної. І, звичайно, що політика пам'яті в цій країні може бути персоніфіцированою, може деперсоніфіцированою. Зрозуміло, що у різних політичних партій, які приходять до влади, є дещо інші, скажімо так, є в певному сенсі інше бачення, якою має бути політика пам'яті. Так само у різних президентів було своє бачення, якою має бути політика пам'яті, але в багатьох-багатьох рисах ці позиції збігалися, особливо, якщо йдеться про подолання тяжіння радянського минулого. Задля цього був створена така інституція, як Інститут національної пам'яті, і який поєднував одночасно кілька різноманітних напрямків. З одного боку, це структура, яка якраз зберігає архіви Служби безпеки і, відповідно, дотично до процесу люстрації. По-друге, це, скажімо так, поширення правди про минуле, знов-таки вивчення цих архівів і ретрансляція правдивого знання, не сфальшованого знання про ті чи інші події польської історії. Ну, знов-таки, декомунізація історичної пам'яті. З четвертої, кримінальне переслідування тих людей, які є відповідальними. Тобто є окрема структура в прокуратурі, яка пов'язана з Інститутом національної пам'яті, і прокурори це досліджують, проводять кримінальне слідство, відповідні всі дії. І врешті-решт, якщо йдеться про четвертий напрямок, то це безпосередньо просвітницька робота. Тобто одне з, і в принципі, от новий, від позаминулого року новий голова Інституту національної пам'яті якраз вважає, що зараз це стає найбільш пріоритетним напрямком. Це якраз поширення, ну, просвітницька функція, поширення правди про минуле засобами через медіа, через книжки, публікації і так далі. І ще дуже цікавий такий момент, і ще така інституція цікава, яка була створена в рамках польської незалежної держави, це Рада охорони пам'яті боротьби і мучеництва
яку часто так трошки з чорний, ну я б сказав, що це чорний гумор, але часом її називають міністерством цвинтарів. Тобто ця інституція серед іншого відповідальна за те, щоб всі місця пам'яті, які ну, причому по всьому світі, а такі є і в Ірані, і в Росії, і в Україні, і тут під Києвом Биківня, знов-таки теж до цього має стосунок Рада охорони пам'яті боротьби і мучеництва. І в Італії, і в багатьох інших місцях польська держава певні зусилля витрачає для того, щоб навіть поза Польщею польські місця пам'яті були в належному стані, і погодитися, що це дуже благородна справа. І це, звичайно, не є однією з... Це є тільки одним завдань цієї організації, там також велика просвітницька видавнича робота, ну, але про це, скажімо так, трошки, можна, пізніше. Медіа. Звичайно, що сучасні польські медіа витрачають величезну кількість паперу, якщо йдеться про пресу, питанням історичних дискусій. Часом виникають дуже гострі дискусії, які пов'язані вже не так з декомунізацією польського минулого, як і з різноманітними контроверсійними питаннями. Наприклад, питання антисемітизму, участі поляків у Холокості під час Другої світової війни. І це викликає просто неймовірні дискусії, і преса їм просто величезні простори на своїх шпальтах віддає. І от якщо говорити про дві найбільші газети, про газету «Виборчу» і «Річ Посполіту», то це дійсно шпальтами просто, і не по одній. Причому це в певному сенсі відповідає певним електоральним світоглядним уявленням. Десь наклад «Речі Посполитої» – це близько 100 тисяч денно, і наклад газети «Виборчу» – це близько 300 тисяч денно. І, відповідно, це, в принципі, відображає якісь певні електоральні уподобання і світоглядні уподобання поляків. Тобто більш ліволіберальна – це газета «Виборча», більш права – це газета «Речі Посполіта», вона є, скажімо так, газетою більш правих середовищ. Відповідно, дискусія відбувається між більш ліберальною позицією і більш такою традиційною, народовою, скажімо так, позицію. Але головне те, що дискусія відбувається. Вона часом переходить певні межі, але це, ну, я вважаю, дуже важливий процес, щоб так далі відбувалося. Але найцікавіше, що відбувається в Польщі вже кілька десятків років, це ретрансляція родинної пам'яті. Існує величезна кількість різноманітних організацій недержавних, різноманітних федерацій, які намагаються ретранслювати саме родинну пам'ять, збирати спогади людей і публікувати, поширювати їх. І я б хотів би назвати, ну, звичайно, можна згадати Федерацію родин катинських і різноманітні ветеранські, комбатантські організації, але я б хотів би спеціально назвати дві такі інституції, взаємопов'язані між собою в певному сенсі. Це осередок «Карта», який безпосередньо займається, збирає такі свідчення, і дом спотхань з історіям. Це дом зустрічі з історіями. Це так от приблизно, як ми зараз сидимо. Тут у нас навіть інтер'єри трошки схожі. Місце в центрі Варшави, неподалік від центральної вулиці Краковського передмістя. І там дійсно так от, як у нас сьогодні збираються люди і обговорюють різноманітні питання. Там проводяться виставки, так що в цьому сенсі це от братня організація. Мистецтво. Мистецтво є прекрасним актуалізатором будь-яких занедбаних проблем в минулому. І якщо ви пам'ятаєте, який розголос в світі зробив фільм «Катинь», то Анджея Вайди, то, звичайно, ну, він потягнув за собою цілу історію потім і книжок, і публікації. І, тобто це сприяє в певному сенсі актуалізації якоїсь пам'яті або створення вже нової пам'яті в вигляді такого мистецького об'єкту чи мистецького явища. Або, наприклад, теж кілька років тому вийшов фільм «Чорний четвер» про події 70-го року, коли в Гдині відбувалися заворушення антирадянські, і в тому числі, коли там загинули люди.
Це, знов-таки, це актуалізація пам'яті, це в певному сенсі так само є частиною роботи вже суспільства, а в певному сенсі держави, бо в багатьох випадках польська держава дофінансовує подібні проекти. Як це виглядає, ну, вигляді, якщо спробувати сформувати в вигляді схеми? Тут треба пояснити, що, звичайно, в плюралістичному, в демократичному суспільстві суспільство і держава не є чимось таким, що є конкурентами між собою. Бо я дуже багато прикладів чув і бачив, коли людина, скажімо так, не є, скажімо так, коли держава не є глуха до того, що хочуть від неї окремі люди, те, що хочуть від неї недержавні організації, громадські організації. І це якраз от, тому не можна сказати, що, наприклад, в Польщі суспільство і держава є якимись антагоністами в багатьох питаннях. Але є все ж таки, так би мовити, ну, певне розмежування, можливо, таке формальне, скажімо так. Звичайно, що такими кластерами громадянського суспільства є громадські організації, як вже названі «Сродок Карта» чи родини Катинські, і, звичайно, вони свій дискурс і свою політику пам'яті проводять, якщо це можна говорити про політику пам'яті громадських організацій. Звичайно, що медіа, вони теж мають стосунок до формування суспільної думки. І одна з найголовніших ланок – це університети. Університети мають дуже широку автономію і дуже гостро критикують, наприклад, ті чи інші прояви політики пам'яті держави, особливо якщо той чи інший університетський професор є в опозиції до чинної партії. Відповідно, держава формує з іншого боку. Ну, звичайно, що школа, підставова школа, вона є під великим впливом, звичайно, Міністерства освіти. І, але, звичайно, основними такими провідниками державної політики є Інститут національної пам'яті, знов-таки Рада охорони пам'яті боротьби і мучеництва, яких я вже згадував. Є тільки, ну, але знов-таки, це схема. Бо насправді Інститут національної пам'яті, його статут і закон, за яким він працює, він такий, в такий спосіб виписаний, щоб максимально вплив політиків на нього прибрати. Але це не завжди виходить, і буває так, що політика Інституту національної пам'яті вона правішує, буває стає ліберальнішою, там відбуваються теж свої процеси всередині самого Інституту національної пам'яті, але факт лишається фактом, це все ж таки державна інституція, хоча і яка і має такий, так би мовити, більш статус публічного, ну, на зразок BBC британського, ну, тобто, якщо йдеться про фінансування, вона фінансується грантом. І отут виникає питання. Що в всій цій системі дуже важлива функція – це якраз медіа. В плюралістичному суспільстві медіа стають, ну, скажімо так, суспільним медіатором, місцем, майданчиком для обговорення, для дискусій, для обміну інформації. І в принципі, якщо ми знаємо, які медіа є найбільш ефективними, і які медіа викликають найбільшу довіру, то ми можемо скласти рецепт дуже швидких, досить швидких змін. І тут виникає дуже цікава ситуація, такий певний парадокс. От на цій схемі, я коли був на, брав участь в програмі Кіркленда, то я якраз проводив опитування серед студентів варшавських вузів, серед студентів Варшавського університету і колегіум Цивітас щодо того, якими вони користуються медіа для того, щоб отримувати інформацію, ну, питання більш таке вузьке, про спільні сторінки польсько-української історії. Але вона збігається насправді з національними дослідженнями, яке стосується взагалі про те, звідки беруть інформацію про історію загалом. І от виявляється, що лідером в цьому сенсі є, звичайно, телебачення, радіо, газети, тобто традиційні медіа. На другому місці – це популярні наукові публікації, книжки і журнали. На третьому місці – це інтернет і ті всі інтернет-сторінки, які доступні, які розповсюджують інформацію про історію. І на четвертому місці – це наукові публікації, власне, книжки, журнали. Ну, це зрозуміло, що, бо це аудиторія
академічна, і відповідно в них такий великий відсоток такого кшталту матеріалів. І отут цікавий момент. Оповідь членів сім'ї, які були безпосередніми свідками тих подій, тільки 12%. Спогади свідків подій, що були опубліковані, це 9%. Тобто ніби невисокий такий відсоток. Але якщо ми подивимося на... тобто ми бачимо, що найбільш ефективним є, звичайно, телебачення, газети, радіо, інтернет, тобто старі та нові медіа. Але є один нюанс – довіра. Телебачення, газети, радіо мали більше 50%. Інтенсивності використання, але довіряють тільки 10% цьому джерелу. Науково-популярним публікаціям довіряють більше, 26%. А от науковим публікаціям довіряють найбільше, 67%. Спогади свідків подій, що опубліковані, пам'ятаєте, їх використовують тільки 9% як джерело інформації, але довіряють 38% людей. Тобто виходить такий парадокс, що найбільш масові ретранслятори не є такими, що викликають найбільшу довіру. Але усвідомлення цього, це дозволяє нам, в принципі, зрозуміти, в який спосіб можна це змінювати. Ну, але це ціла окрема історія. Головне в тому, що медіа досить серйозно впливають на минуле, на наше усвідомлення минулого. Вони дійсно на це впливають, але в дещо несподіваний спосіб. От, наприклад, якщо взяти питання про примирення між поляками і українцями навколо складних питань минулого. Очевидно, що ця складова є важливою в сприйнятті поляками українців і навпаки. І в Польщі весь час ці питання моніторять соціологи, і вони досліджують, зокрема, взагалі загальні симпатії, антипатії поляків до різних народів, зокрема, до українців. І от були проведені такі дослідження, вони щороку проводяться і зараз проводяться, по 12-му року просто ще не узагальнені, тому тут тільки до 11-го на цьому слайді. От дивіться, в 93-му році 65% поляків сприймали українців з антипатією, тільки 12% мали позитивні якісь відчуття до українців, симпатію відчували. В 94-му навіть гірша була ситуація. 66 антипатії відсотків і 9% симпатії. А потім ми бачимо, що поступово внаслідок різних чинників, в тому числі медіа, відбувалося зближення цих двох кривих. І далі відбувається дуже цікавий момент. Бачите, в 2004 році відбувається такий різкий скачок симпатії збільшуються до 29%, а антипатія зменшується до 34%. 2004 рік. Помаранчева революція. Тобто це дало величезний вплив на... Тобто події новітньої історії, останньої історії, вони дуже серйозно впливають на сприйняття минулого. І відповідно, але далі ми бачимо, відбувається відскок, але потім знову повернення. І от після 2007 року знову різко збільшується кількість симпатиків в Польщі, якщо йдеться про сприйняття українців, і зменшується кількість тих людей, яким українці не симпатичні. З чим це було пов'язано? Прийняття рішення щодо Євро-2012. І виходить, що яким би складним не було минуле, то події сучасної історії, вони завдяки, знов-таки, ретрансляції медіа, завдяки суспільній дискусії, вони перебивають ті старі проблеми, які насправді хоч і існують, але існують в меншому ступню. Ну, вони відходять на все дальший план. І оцей діалог, він, скажімо так, допомагає подолати тяжіння минулого. Тобто колективна пам'ять – це не стан, це процес. Як казала Ангела Меркель, це щось на зразок того, як їздити на велосипеді. Якщо не крутити педалі, то впадеш.
Оце от якраз той самий випадок. Колективна пам'ять – це не стан, а процес. І треба усвідомлювати, що вплив пам'яті про минуле, воно з часом змінюється. Тобто всім це можна модерувати і змінювати, якщо докладати певних зусиль, якщо намагатися це долати, якщо усвідомлювати ці проблеми.